замість медикаментів – світло, тепло, вода та магніти. Фізіотерапія – засіб лікування, у якому використовують природні фактори. Як вона впливає на організм людини та чи може зашкодити? Дізнаємось просто зараз. Ростислав – фізіотерапевт. Каже, що фізіотерапевтичні процедури можуть використовуватися для профілактики хвороб, оскільки допомагають зміцнити імунітет і активізують важливі біохімічні процеси, що відбуваються в організмі. Основні можна виділити – це лічення воздухом, це, як, в принципі, дуже общеприйнято, лічення водою, лічення мікротоками, міостимуляція, лічення холодом, кріо. Кожен із видів терапії ефективний для певного захворювання. Так, водні процедури дуже корисні у профілактиці хвороб серця, а мікроструми здатні поліпшити кровообіг. Але є і загальнозміцнюючі процедури, які підійдуть навіть для здорових людей. Наприклад, в період переходу з літнього на осінній період є рекомендація, що пройти курс кріотерапії, ти взбудоражиш свої ресурси організму, тобто тобі буде легше переносити переохлаждення і перші холоди. Міостимуляцію взяти, наприклад, чоловіка не вистачає можливості ходити в зал, або ж якісь фізичні відклонення, з допомогою міостимуляції ти можеш стимулювати определенні групи мишць, тобто підтримувати їх в тонусі. Ну, буде чоловік знаходитися в тонусі, йому буде комфортно, уютно, удобно. Також існують хвороби, для яких фізіотерапія вкрай необхідна. До них відносяться захворювання опорно-рухового апарату та недуги м'язової системи. Також, якщо у людини є проблеми з психологічним здоров'ям або психосоматичні болі, такий засіб терапії може допомогти. Але є і протипоказання. Це ж онкозаболівання. Смотря какая стадия, какая степень, это заболевание сердечно-сосудистое, это заболевание гипертонии, гипотонии. Но если провести правильное обследование, исследовать человека, то в любом случае какой-то из видов или подвидов физиотерапии можно будет включить в его реабилитацию. Отож, попри те, що ця терапія досить м'яка, завдяки їй можна домогтися значних результатів. Тільки уявіть, вона може поліпшити стан пацієнта на цілих 40-50% від самого початку лікування. Одинадцятий канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.